Як ви вже могли догадатися, мова піде про Стівена Дітку, який разом зі Стеном Лі створили багато культових героїв, зокрема Людину-Павука та Доктора Стренджа. Та на відміну від Лі, Дітко не був публічною особою, віддаючи перевагу усамітненню і, звісно ж, кропіткій та максимально зосередженій роботі. Частина з результатів його роботи – це визнана класика коміксів, це база. Інша частина фактично майже нікому не відома. Так само невідомими залишаються багато подробиць цього життя. То що ж ми знаємо про одного з найвпливовіших комікс-художників 20-го століття? Ну, по-перше, Стів Дітко – американський митець українського походження. Народився він у штаті Пенсильванія у сім'ї іммігрантів, які фактично були українцями. Ну, якщо точніше, то карпатськими русинами, на що, зокрема, вказує і їхнє прізвище. Батько Стіва, Стефан Дітко, був талановитим теслею і працював на металургійному заводі, а мати Анна була домогосподаркою. Стівен молодший був другою дитиною у сім'ї, мав двох сестер, старшу Анну Марію і молодшу Елізабет та молодшого брата Патріка. Закінчивши школу міста Джонстаун у штаті Пенсильванія у 1945 році, він одразу пішов до армії, де його відправили служити у повоєнну Німеччину. Одразу після завершення служби він вступив до Нью-Йоркської школи мультиплікаторів. Там він потрапив на навчання до одного з творців Бетмена Джері Робінсона. Вже через кілька років після випуску у 1956 році Стів Дітко почав співпрацювати із компанією Atlas Comics, яка пізніше стане всім відомою культовою Marvel Comics, гігантом ринку коміксів. Саме у Marvel Comics Дітко здобув собі визнання, працюючи з легендарним Стеном Лі, який на той час був директором цієї компанії. Вони працювали над коміксами про Людину-Павука та Доктора Стренджа. Взагалі, ідея підлітка супергероя з павучими силами спала на думку Лі, проте саме Дітко намалював його впізнаваний червоно-синій костюм і прикріпив до його зап'ять павутиння. Проте у 1966 році Дітку довелося залишити Marvel Comics за чутками через розбірності у поглядах зі Стеном Лі. Дітко пішов працювати у DC Comics, де створив декількох персонажів світу DC. Упродовж своєї подальшої кар'єри Дітко ще час від часу повернеться до роботи з Marvel. Дітко все життя уникав публічності і наполягав, аби увага була прикута саме до його творінь, а не до особистого життя. Так, у 1990 році Стів Дітко потрапив до зали слави Джека Кірбі. Це престижне звання у галузі коміксів, яке присуджується премією Гарві. Червня 2018 року у віці 90 років помер легендарний художник. Беззаперечним є той факт, що саме Стів Дітко закладав підвалини раннього марвелівського всесвіту та зробив найвпізнаваніших супергероїв світу. Тож Стів залишається однією з як найбільш таємничих, так і основних постатей в історії коміксів, а відповідно й в попкультурі взагалом. Amidst the fragile world.